На стелі другого поверху над передпокоєм палацу Орловських у Маліївцях, де впродовж майже 100 років розташовувалися медичні заклади, виявили розпис, розповідає наукова співробітниця Тетяна Атаманюк. Жіночка в мене була, яка тут була в 50-му році. І вона каже, я пам'ятаю, що на стелях були ангели. Поки ангелів не знайшли, але то, що були розписані стелі, це однозначно. Стосовно останнього відкриття, то воно сталося практично випадково, тому що там тріщинка проходила і відстало вапно. Там під вапном одразу відкрилися ці прекрасні розписи. За її словами, скільки на стелях і стінах шарів вапна чи фарби, можна лише уявити. В тих рамках, в яких вони працювали, це був медичний заклад, вони змушені були проводити дезінфекцію, проводити побілки. Білили вапном і стіни маєтку у двох кімнатах, розповідає, під Набілом виявили фрески. У кімнаті, з якої в радянську пору зробили вбиральню, і яку працівники музею за світлиною назвали камінною бібліотекою, теж були фрески. Як і в колишній столовій, каже Тетяна Атаманюк. Тут був зображений Везувій. З її слів, саме його фрагмент виявили після зняття вапна. Фрески, каже наукова співробітниця, виявив реставратор Олександр Віштаченко. За словами Анастасії Донець, наразі він працює на реставраційних роботах у Польщі і коли приїжджав у відпустки, бував в Маліївцях на волонтерських толоках. Перші зондажі ще до створення музею, вони просто десь нас направляли на шляху розуміння до того, як цей палац виглядав і чи є у нас якісь перспективи під час реставраційних робіт повернути йому первісний вигляд. Чим більше ми над цим працювали, тим більше сюрпризів і знахідок дарував нам цей будинок. Ми зв'язалися з Олександром Віштаченком, який розповів, під столітніми шарами вапна фрески зберегалися напрочуд добре, судячи з відкритих ним ділянок. Я взагалі не думав, що там щось залишилося після радянської влади, бо стільки років ми всі знаємо, що за радянської влади майже все знищувалося. Комплексних досліджень я не проводив. Я не маю на це права, бо це потрібні дозволи міністерства і тому подібне. Зі слів Тетяни Атаманюк, автентично всередині замку після лікарні німецького радянського військових шпиталів та протитуберкульозного дитячого санаторію залишилося небагато. Палац Орловських – архітектурна та історична цінність і пам'ятка національного значення, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини обласного центру культури і мистецтва Сергій Шпаковський. На початку 2000-х років, там, де водопад, там знаходився монастир, зруйнований у 20-му столітті, в першій половині, і, відповідно, на тому місці були проведені археологічні шурфування. У 2018 році спільно з громадською організацією «Пам'яті слава Європи» провели геосканування і виявили там фундаменти храму, церкви того монастиря і залишки могил 12-13 століття. Тому комплекс необхідно досліджувати, реставрувати, популяризувати. За його словами, він та його однодумці не раз порушували питання створення в Маліївцях музею-заповідника. Чи можливо відреставрувати старовинні розписи на стелях та фрески на стінах маєтку, Олександр Віштаченко каже. При постійному фінансуванні і при колективі в 15-20 осіб реставраторів, в постійному колективі, це займе мінімум 5 років. Анастасія Донець розповідає, для початку реставраційних робіт потрібні гроші і дозволи. Ми не маємо права проводити таких робіт без попереднього проекту реставрації. Тобто, а про проект реставрації вже йдуть дуже активні перемовини. Коли цей проект розроблять і затвердять, Анастасія каже, поки сказати не може. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.